Ми – Україна. Держава з важкою історією у боротьбі за власну ідентичність. І щоб забезпечити собі майбутнє, повинні зрозуміти, куди ми рухаємось. Декому щастить їхати по новенькій та доглянутій колії. Хтось має відновити шляхи розвитку. Серед нас є потужні локомотиви, які ведуть вперед. Це лідери суспільної думки, інфлюенсери поза часом. Вони дають змогу почути правду. Та й не без таких – меркантилістів та популістів, які тягнуть назад. Наші шляхи були довгими та часом заплутаними, але апріорі ми готові рухатися далі. Незабаром ми відзначатимемо День кримського супротиву російській окупації і там самим будемо підводити підсумки діяльності нашої держави в міжнародній консолідації наших партнерів з питань Криму, а також повернення українських територій. І сьогодні про це йтиме мова в аналітичній програмі «Апріорі» на телеканалі «Правда тут Львів». І тема нашої програми, зрозуміло, стає 8 років окупації Криму, а сьогодні нашими експертами будуть Олег Мельниченко, експерт з міжнародних відносин, а також Анна Іванцик, волонтерка, громадська діячка. І також ми знаємо, пані Анно, що ви перед тим жили на території Криму. І безпосередньо, повертаючись до визначних проблем саме питання Криму, часто його виносять за дужки в різних ситуаціях, та і ми забуваємо хід нашої історії, яка б вона б тяжкою для нас не була. Напевно, вперше з часів незалежності ми мали настільки важкий конфлікт, що ми чітко можемо казати, що наша територія була анексована, не тимчасово окупована, а прям кажуть постійно от, саме процесію анексована. Оскільки ви, я так розумію, частково були співпричетні до процесів, коли вони відбувалися. Можливо, для наших глядачів ви могли би поділитися цим процесом та як це все відбувалося саме з позицій людини, яка безпосередньо перебувала в цих подіях. Так, хочу сказати, що розпочалося все з того, що почалися події на Майдані і вже в самому Криму, на місцевому телебаченні, і те, як на території Криму люди в основному дивилися російські новини, дуже сильно нагніталася саме ситуація про те, що відбувається в Києві. На території самого Криму вже відчувалася дуже важка ситуація в тому плані, що це от постійне нагнітання відбувалося з телевізорів, люди між собою це обговорювали. І я можу сказати так, що саме вибухом таким в Криму стало, коли вже беркутівців, які загинули на Майдані, поверталися до Криму. Відповідно, були похорони. І я в той час проживала в місті Євпаторія. І люди вже почали дуже агресивно налаштовуватися саме по відношенню до України. І це все було дуже сильні спекуляції і дуже розпоширювалася неправдива інформація. Як ми знаємо, після тих подій, які були на Майдані, відбувалося в Криму те, що почали проводитися якісь незрозумілі мітинги в підтримку Росії. Це спочатку збиралося малими групами, але в ніч, коли був захоплений Совмін, це вже просто відбулася дуже велика така, як я можу сказати, знакова ситуація і показник, коли ми їздили, коли я з Євпаторії їхала в Сімферополь на саме великий мітинг в підтримку України і цілісності України і Криму, тому що вже було відчутно, що в Криму так просто не буде, що щось буде відбуватися саме з Криму і почнеться. І коли ми були на цьому великому мітингу, дуже багато прийшло саме кримських татар на цей мітинг, який відбувався під Совміном, щоб показати позицію, що Крим – це все-таки Україна, і ми не хочемо Росії. І вже після того, як говориться, вже почалися, були захоплені адмінбудівлі, були захоплені військові всі бази, які були на території Криму. Я жила в Євпаторії, і напроти мого будинку була невеличка частина внутрішніх справ, то просто я вже не пам'ятаю, то яке було, 17-го було захоплення Совміну, а вже 24-го, вже навіть Євпаторії, що це далеко від центру Криму, від міста Сімферополя, вже 24-го були окуповані, саме захоплені всі військові бази. Поліції на вулицях так само не було, просто неможливо було дозвонитися до міліції в той час ще. Просто вони не відповідали, не реагували. У мене таке було враження, бо вони саме розпустилися, причікували якихось часів. І вже з 24-го числа, вже як пішло все по Криму, почали захоплюватись базами, це все пам'ятаємо, почали виходити люди на мітинги про українських активістів. Просто ми почали розуміти, що нас будуть витісняти з території Криму, але ми до останнього, знаєте, в мене було таке відчуття до останнього, що от щось прийде Україна, і ну, це все як страшний сон. Ну, коли
вже пройшла зима і вже почалася підготовка до референдуму, до того, що, що Крим хоче виявити свою позицію про те, що вони хочуть бути в складі Росії. Шалена була підготовка, це просто по радіо, по телебаченні, на вулицях, плакатами було все завішано, почтові листівки кидали. Але 24 березня, якщо я не помиляюся, відбувся саме референдум. Ну, нас є в Паторії, я не можу сказати, що це було під дулами автомата, що там всіх заганяли. Але по своїм відчуттям, як я спостерігала, бо біля мене недалеко був виборчий участок, який відкрили, то людей не дуже багато йшло. Наприклад, з моїх сусідів буквально там двоє чоловік пішло голосувати, а більше ніхто не йшов. Коли я питала своїх сусідів, кажу, чому ви не йдете? Кажу, ну ви ж все-таки за Росію. Вони кажуть, ні, ну ми якби за Росію, бо в нас там родичі живуть, але нам із України. Ну, і непогано, ми взагалі в Криму. Ну і люди, розумієте, які не мали критичного мислення, які не могли порівняти те, що відбувається, вони зайняли нейтральну позицію. На сьогоднішній день, коли я з ними спілкуюся, звичайно, що вони стикнулися з рядом дуже великих проблем, і їм не подобається те, що відбувається в Криму, і їм є з чим порівняти. І вони все-таки розуміють, що під час України їм було набагато краще, тому що вони і бізнес свій мали, і продукти харчування були набагато дешевше, і навіть медичне забезпечення було набагато краще, тому що, наприклад, я знаю зараз, що дуже важко саме з лікарями в самому Криму в дуже великі черги попасти до спеціаліста, ну і ряд інших проблем, і екологічних, і культурних, і мовленевих. Якби люди живуть вже 8 років під цією окупацією, тому що для мене це і окупація, вона була не тиха, до неї готувалася, тому що з кожним роком я в Криму прожила 3 роки, я спостерігала за тим, що з кожним роком все-таки військовий контингент в Криму він збільшувався. Він збільшувався, і це було відчутно, тому що багато було людей, які спілкувалися саме ну, не російською, як спілкуються в Україні, а саме з Росії були люди, бо було чути акцент. І це було в основному військові і їхні сім'ї, їх переселяли. Хоча в мене от сусід, він військовий, так? Він був дуже радий. Але він забув той один момент, що він служив на території іншої держави, він мав доплату непогану. А коли прийшла Росія, відповідно, йому це все було знято, і тому ну, воно все в порівнянні. Те, що люди там живуть і страждають від цієї окупації, так, тому що проблеми з водою, проблеми з екологією знищуються все. Проблема навіть в тому плані, що люди не відчувають своєї безпеки, тому що ті проукраїнські налаштовані, які були люди, і навіть самі кримські татари, корінні жителі півострова, вони дуже страждають, порушуються їхні права. Права людей, до них приходять з обшуками, їх заарештовують. І для мене проблема в тому, що Україна не говорить про це так само на міжнародному рівні, про те, що відбувається в Криму, і то саме, що там відбувається і в Донецьку, і в Луганську, як порушуються права людей. От. На вашу думку, от порівнюючи з питанням, чому все-таки більшість населення, скажімо так, або схвально, або нейтрально, позитивно ставилося до цих процесів, які відбувалися? Чи все-таки там був аспект якоїсь там російської ідентичності? Хоча там десь багато експертів зазначають, що там формувалася якась інша, напевно, кримська ідентичність, де люди все-таки асоціювали більше себе з жителями саме півострова Крим. Та? Чому таке от було все-таки несприйняття українського? Невже так саме там умовно Революція гідності чи українська мова змусили їх більш прихильно ставитися до російської влади? Ну, дивіться, я коли в 11-му році приїхала жити на територію Криму, так, я приїхала зі Львова, Західної України, ну, для мене першим, що було, зразу мені впадало в око, це те, що, ну, навіть по сусідам я чула, вони спочатку дивляться російські новини, а потім включали українські новини. І коли вони дивилися російські новини, вони їх слухали. А коли дивилися українські новини, вони починали їх коментувати. І це, знаєте, це смішно, але це був показник, тому що все-таки вплив Росія інформаційний мала на Крим завжди. І від початку незалежності України, Україна повністю, я можу так сказати, не була присутня в Криму. Так, Крим був українським півостровом, але Україна мало приділяла саме уваги Криму в інформаційному просторі. Тому що я приїхала туди жити з маленькою дитиною, і я стикнулася з тим питанням, що немає українського садочка в Євпаторії. І для мене це був шок. Кажу, як немає українського садочка? Кажу, навіть групи маленької немає, щоб дитину віддати в україномовну групу. Бо, наприклад, кримські татари, вони більш сильні, і вони все-таки добувалися того, що були створені групи для дітей з викладанням кримсько-татарської мови. Так само були класи в школах з викладанням кримсько-татарської мови. На
все Євпаторію, щоб собі розуміли, одна школа була, де був український клас на паралелі. Один український клас на всю Євпаторію, наприклад, 20 шкіл там було, так? Одна школа була, і то мені би прийшлось би дитину там возити до тієї школи, щоб дати її саме в український клас. Тому що навіть школи, викладання в школах не було. Викладання на українській мові. Все викладалося на російській. Батьки писали заяву, що вони просять викладати російською мовою, і все. І ніхто не лобіював ці питання. А коли ми ще до анексії Криму, до 14-го року, у нас в Криму зібралася така, ну, я як активна людина собі шукала єдиномишленників, і ми почали говорити про те, що от там вже побачили в Одесі проводять парад вишиванки, ну, треба нам так само це провести. І ми почали оцю популяризацію, але це не на державному було рівні, а це була саме ініціатива людей, які зібралися. І, напевно, було вже трохи запізно. Так, але це вже було дуже запізно, насправді. Так, і якщо доповнити таке, скажімо так, не зовсім дбайливе ставлення до формування української культури та ідентичності в самому Криму з владою до 2014 року, то в 2014 році найбільше, напевно, за що хейтять українську владу, що вона не доклалася ніякими зусиллями, щоб протистояти саме процесам анексії Криму. На вашу думку, чи це було дійсно так? От чи відчувалася хоч якась, будучи на території Криму, підтримка української влади і сподівання, що от буде якісь все-таки активні дії, а не просто там звертання до міжнародних організацій, висвітлення це в засобах масової інформації? Ну, насправді, Україна на той час, що могла зробити, вона зробила. Але я вам хочу сказати, що, знаєте, багато хто говорить, що влада не прийняла жорсткого рішення і не сказала, щоб було саме військове протистояння. Насправді, це би була дуже велика помилка, тому що загинуло би дуже багато людей. Насправді, би загинуло багато людей, там би не було протистояння дуже довгим, це буквально там, може, до тижня би часу, тому що були деякі бойові частини військові, які могли би таке протистояння тримати. Але насправді ми всі прекрасно знаємо, в якому стані за часів Януковича була наша армія. І просто не було. І ми бачимо, з чим ми стикнулися в 2014 році, що як армія набирала оберти, це зараз ми вже сильні і дужі на міжнародному рівні, і армія в нас відпрацьована, і є чим, як говориться, захищати себе і свою державу. На той момент в Криму, взагалі Україна не могла би захистити себе. Те, що ми не дбали про те, що ми дозволяли військовим Російської Федерації і флоту бути на нашій території, це, напевно, сама більша помилка, тому що не можна пускати людей на свою територію, треба розвивати своє. Це була наша велика помилка, тому що вони осіли, вони укріпливи, вони вже обзавелися сім'ями, вони вже не хотіли виїжджати, вони вже працювали роками, і цей контингент просто поступово-поступово, він збільшувався. Ну і як сталося, так сталося, як ми всі знаємо, але я вважаю, що в Криму Україна материкова ніяк би не могла повпливати на цей процес саме в січні 2014 року, коли це все відбувалося. Тому що це би була просто війна на території Криму, і не факт, що ми якби держава би вистояли. На сьогоднішній день я думаю, що ми ті території, які ми зберегли, і захищаємо, і не забуваємо про ті території, які ми тимчасово втратили. Маємо надію, що вони повернуться, тому що я все-таки маю надію вернутися в Крим і купатися в Чорному морі, і насолоджуватися Кримом, і його відновлювати після того, що Росія там зараз робить. Але на 14-й рік я погоджуюся, що ми не були такі сильні, як ми є зараз. Пане Олеже, питання до вас. Насправді процес анексії та не настільки часто відбувається і в межах вже цивілізованого світу, але в 2014 році він відбувся. З позиції, напевно, міжнародного права і загалом перебігу міжнародних відносин, як ми можемо характеризувати цей процес, чим він був особливий та і що він, напевно, змінив в світовому порядку, тому що багато експертів, навіть політиків зазначають, що це не пересічна подія не тільки там для України чи для Європи, а навіть для світу. Та, дякую, Миколо, за питання. Це питання дійсно дуже важливо взагалі для світового порядку, тому що, як ви сказали, така подія дійсно не пересічна, і вона трапляється на території Європи, де, здається, вже після 45-го року забули, що таке війна, взагалі, що таке можливо, окупація якоїсь території, поділ кордонів. Це, звичайно, суперечить головним принципам міжнародного права про недоторканність кордонів, і абсолютно точно ви про це підмітили. Але сказати те, що
окупація, анексія Криму – це якийсь переломний момент в міжнародних відносинах, певно, буде неправильно. Тому що ми знаємо, що це не єдиний випадок взагалі агресії Росії на території і Європи, те саме Придністров'я, і Азії, як ми знаємо, в Грузії. В 2007 році, от якраз можна згадати, була дуже відома промова Володимира Путіна на Мюнхенській безпековій конференції, на яку цього року Росія просто не приїхала. І це була дійсно дуже знакова промова, тому що, по суті, Путін у своїй промові сказав, що він кидає виклик західному світоустрою, взагалі тому світоустрою і світовому порядку, який існує зараз. І ми бачимо, що це відобразилося в діях в 2014 році, це відображається в діях і пізніше. І зараз ми просто є свідками того, як змінюється світопорядок. І одна така подія – це окупація Криму. І так само вона йде в комплексі з війною на Донбасі, російсько-українською. Вона є одним з таких показників того, що зараз світопорядок змінюється. І насправді таке брутальне порушення міжнародного права прямо в центрі Європи, воно є абсолютно незвичним, і воно є таким, скажімо, дійсно непересічною подією, яка впливає на це. І зараз у нас йде загострення на сході України. Так само дуже багато партнерів, взагалі більшість країн сьогодні висловлюють підтримку територіальної цілісності України. І що дуже важливо, от на Мюнхенській конференції 2022 року, куди перше раз приїхала Китайська Народна Республіка, представник, навіть вони підтримали територіальну цілісність України, що показує те, що Росія просто брутально хоче порушити норми сталого світопорядку. Та, але якщо ми все-таки заглибимось в цей момент, от є 2007 рік та оцей виступ Володимира Путіна, що от ми кидаємо виклик, та все-таки, ну, так чи інакше, інші країни мали би готуватися. В нашому випадку всі зайняли таку, ну, некоректно, можливо, інколи говорити, але таку страусячу позицію. Сьогодні ми сховаємося, почекаємо, можливо, відійде, можливо, спробуємо задавити економічними санкціями або якимись іншими дієвими механізмами. Далі були події в Грузії, після чого ми бачимо процеси, які відбуваються в Україні, і сьогодні досі в нас відбувається політика умиротворення агресії. Та навіть останні заяви свідчать про те, що країни західної демократії не планують брати участь в можливих умовних там бойових діях на території України. Вони будуть захищати там територію НАТО, де вона окреслена в межах держав. Чому все-таки от та політика умиротворення агресора, яка існувала в 20 столітті, і ми її визнаємо, що вона була провальною, сьогодні досі, скажімо так, користується популярністю, і все-таки якось світ не знайшов уроків? Чи все ж таки момент максимально зберегти своє населення, там власні інтереси домінує над принципами загального, чого, в принципі, намагалися вибудувати після Другої світової війни? Ви знаєте, президент Зеленський на своїй промові на Мюнхенській конференції сказав, ви не хотілися бити за Гданськ, тому довелося битися за Дюнкерк. Це дуже влучна цитата, яка мені дуже сподобалася. Вона максимально підходить тій ситуації, яку ми маємо зараз. Якщо ми підходимо до подій у Грузії, дійсно, тоді була теж, це була абсолютно непересічна подія, тому що взагалі, по суті, той Придністровський конфлікт, він був в 90-х роках, була війна в Чечні, більш-менш на це закрили очі, тому що, ну, як такі маленькі конфлікти, місцеві і так далі. Але вже, по суті, російсько-грузинська війна, це була дуже велика масштабна подія, і певно на той час Росії вистачило тих ресурсів, тієї сили, потужної дипломатичної, економічної, для того, щоб дати можливість забути про цю ситуацію. І ми зараз бачимо, до речі, дуже цікавий момент. Серед усіх країн, які підтримують Україну з наших союзників, жодних особливо гучних заяв не робила Грузія. В Грузії зараз про цей конфлікт більш-менш забули. Влада зараз знову прийшла проросійська, і цей конфлікт про Грузію взагалі зараз особливо не згадують. Що стосується взагалі от України, в 2014 році просто люди не були готові, лідери не були готові до того. Росія – це найбільша країна Європи з найбільшим населенням – 140 мільйонів. Немає жодної України, яка мала би хоча б приблизне населення, хіба що Німеччина має 80 мільйонів. Це дуже великий ринок збуту європейських товарів, і це дуже важливий економічний партнер, це дуже важливий енергетичний партнер. Росія дуже вдало використовує дипломатичні методи для того, щоб стримувати Європу в певних моментах. Це економіка,
це енергетика. І ми зараз бачимо дуже, дуже потужно, ми бачимо, яку кризу спровокувала зараз Росія з таким чином, що у нас газ коштує 2000 євро, коли такого ніколи не було. Це безпрецедентний крок просто. І зараз, якщо буде побудований Північний потік, який нібито дасть можливість безперебійного електропостачання, ресурсного постачання до Європи, насправді це створить просто низку таких прецедентів в майбутньому. І ми бачимо, що економічні інтереси наразі вони перевищили інтереси безпекові. Європа, вона більшість країн Європейського Союзу і взагалі Європа, вони є членами НАТО. Вони захищені взагалі географічно. Це цивілізовані демократичні країни, які не мають, в принципі, таких ярих претензій один до одного територіальних. Європа 45-го року вже забула, що таке війна. В них є Сполучені Штати, які мають ядерну зброю дуже потужну, які мають дуже потужну армію і завжди готові їх підтримати. І вони не дуже переймаються безпековими питаннями. Однак вже такі країни-сусіди, ну майже сусіди і сусіди, це Польща, Литва, вони вже відчули, що таке бути сусідом з Росією. Бо, по суті, зараз Білорусь – це так само, як кордон Росії, Європейського Союзу. І вони це відчули. І тому вони найперші, хто виступили на підтримку України. Наші найбільші зараз партнери – це саме Литва і Польща. Бо вони розуміють оту загрозу. І нещодавно якраз була акція в Польщі, яка відбулася звичайних громадян. Сьогодні Україна, завтра Польща. Так воно насправді і є. І оця політика умиротворення, вона саме спричинена оцим комплексом факторів, які дуже вміло використовує Росія. І одним з перших лідерів, який відкинув усі ці фактори, це був Борис Джонсон, який дуже є прихильником Вінстона Черчилля, який свого часу в 40-х роках так само виступав проти будь-якої політики умиротворення, проти свого попередника Чемберлена. І таким чином політика умиротворення, на жаль, досі має місце. І зараз Європа дала чітко зрозуміти, особливо на Мюнхенській конференції, що ніхто за Україну воювати не буде. Санкції будуть введені, і ми бачимо, що навіть Європа не погоджується з усім пакетом пекельних санкцій Сполучених Штатів. Навіть оцей момент щодо відключення Росії від системи SWIFT, Європа з цим не погоджується. Ми бачимо, що це продовжує існувати, на жаль. Та єдиний, напевно, момент з вашої промови в контекст захисту Грузії, та що, ну, хоч офіційна влада сьогодні зайняла іншу позицію, скажімо так, нейтрально або десь тихо, приємно є, що опозиційне телебачення та культурні діячі все-таки йдуть в наш інформаційний простір і в світовий, та і достукуються в те, що вони підтримують Україну, і для них ці події є важливими, що сьогодні вони є з українським народом, і це спільна, скажімо так, боротьба з Російською Федерацією, це для нас важливо. І пані Анно, коротке питання до вас стосовно все ж таки оцього громадського сектору. Та що нам потрібно громадянам зробити, щоб не забули питання Криму сьогодні в контексті, напевно, інших нагальних проблем, бо ми розуміємо і ковід, і економічні проблеми, і тепер загострення з Російською Федерацією. І все-таки тема Криму в наших оцих 8 роках, вона десь постійно губилася. То ми її піднімали, то знову опускали. Та перед незалежністю провели Кримську платформу, знову згадали, потім на час якийсь забули. На вашу думку, що потрібно громадянам, як от доносити влади, що це питання для нас є важливим? Я вам хочу сказати, що насправді за ці 8 років багато чого було зроблено, і ви правильно сказали, що є час, коли ми згадуємо про Крим, можемо про нього говорити, проводити велику Кримську платформу, куди запрошувати міжнародних партнерів і їм розповідати про наш Крим, так? Зараз це не на часі, тому що ми стоїмо зараз перед іншою проблемою, яку нам треба вирішувати негайно. Але про Крим все рівно ніхто не забуває, тому що та ж сама діаспора кримських татар, яка є на території України, вона не дає нам про це забути. І ми, як громадяни України, як людина, яка жила на території Криму, я так само про Крим не забуваю і завжди виходжу на акції підтримки кримських політв'язнів, завжди беру участь у всіх подіях, які відбуваються про Крим, це саме там культурного, історичного значення. Тому ми не забуваємо про Крим. І за ці 8 років ми не забули про нього, тому що про Крим говорять, і ні одна держава європейська не визнала цієї анексії. І це дуже важливо, тому що Крим, він залишається українським, але зараз тимчасово він під окупацією, як говориться, коли ми вирішимо всі свої проблеми і так само вирішиться так само питання Криму, і Крим буде в складі України. Тому я думаю, що
Ми завжди про нього говоримо, ми про нього не забуваємо. У нас є багато громадських організацій, які про це говорять. Тому я б не погодилася з тим, що ми забули про Крим. Тому що Крим все-таки це Україна. Ну і бачите, ми хоч трохи, але намагаємось триматися того плаву та й цю проблематику піднімати. Нашим глядачам я нагадую, що в цій частині нашими експертами була пані Анна Іванцик та громадська активістка, волонтерка, а також Олег Мельниченко, експерт з питань міжнародних відносин. І також глядачам хочемо додати цікавого моменту, що в наступній частині нашої програми до нас також приєднається інший гість, це Юрій Яценко, політв'язень Кремля, громадський активіст, який також розкаже нам про те, чим займається сьогодні Україна в контексті підвищення питань популяризації Криму і консолідації українських сил навколо кримського питання. Отож, ми повертаємося до теми обговорення сьогоднішньої нашої програми, і вона стосується саме проблематики Криму, 8 років анексії. Сьогодні в нашому залі є експерт з питань міжнародних відносин Олег Мельниченко. Також до нас доєднався пан Юрій Яценко, громадський активіст, колишній політв'язень Кремля. Передусім, ми попередньо говорили про наші і певні безпекові гарантії, та і про ту політичну ситуацію на міжнародному рівні, яка складається сьогодні з Україною. Пане Олеже, питання до вас, напевно, буде максимально конкретне і актуальне в сучасності. Та от вже так по гарячих слідах відбулася Мюнхенська безпекова конференція. Всі дуже високо оцінили виступ нашого президента Володимира Зеленського, навіть його, скажімо так, одвічні критики, які часто апелювали до різних питань. Там про Крим пролунала важлива фраза, те, що Крим однозначно буде повернуто, але лише дипломатичним шляхом. Тобто, розвінчуючи, скажімо так, певний міф Росії, та що сьогодні Україна готується, скажімо так, захопити Крим, і саме вступ умовно в НАТО є спровоком лише, щоб повернути Крим силовим шляхом. Та на вашу думку, що мав на увазі тут президент в межах саме дипломатичного повернення Криму, та які це мають бути заходи, тому що, ну, ми все-таки десь схильні бачити, що території повертають військово. Ну, як мінімум, ту ситуацію, яка сталася в межах тимчасово окупованих територій Донецької, Луганських областей. Що тут мається на увазі, яка саме має бути дипломатія, які саме мають бути заходи? Як ви сказали, президент Зеленський відповів те, що Крим буде повернуто саме дипломатичним шляхом, на відповіддю на звернення Володимира Путіна до країн-членів НАТО, коли нещодавно був візит прем'єр-міністра Угорщини Орбана в Кремлі. Він на це сказав, що якщо Україна вступить в НАТО, то, власне, Україна нібито нападе на Крим і розв'яжеться війна між НАТО і Росією. І чи потрібно тоді приймати Україну, якщо НАТО буде воювати з Росією? Кому це потрібно? І президент в тому ж своєму зверненні він зауважив, що НАТО – це оборонний союз, а не союз, що буде нападати на якісь країни. І він в цьому аспекті був правий. Щодо дипломатичних шляхів вирішення ситуації, це була ключова теза як і колишньої влади, так і теперішньої влади. І, зокрема, в березні 2021 року Рада національної безпеки і оборони України, МЗС, вони виробили стратегію повернення Криму, які, власне, і були застосовані були прописані дипломатичні шляхи вирішення ситуації. Там є комплекс заходів, які включають, по-перше, збереження в інформаційному полі проблематики Криму, про що говорила наша колега. Це дуже важливо на сьогоднішній день. Це збереження консолідації Заходу і взагалі всіх наших партнерів на підтримку України. Це продовження і посилення економічних санкцій на Росію щодо ситуації з Кримом. Це використання усіх інших можливих, так як це було прямо названо в документі, всіх інших можливих дипломатичних способів вирішення цієї ситуації. Це можуть бути дуже різні шляхи, однак дійсно повернути дипломатичним шляхом Крим важко, тому що не часто територія саме таким чином поверталася, як ви сказали. Дійсно, це, скоріше за все, треба чекати певної дестабілізації в самій Росії, певної поганих економічної ситуації, поганої ситуації серед громадського суспільства, і вже тоді дипломатичним шляхом вирішувати питання якраз повернення Криму. Те, що... Я думаю, що і успіхів України, передусім, тому що щоб було і бажання громадян повертатися. Однозначно. Як казала наша колега, бажання, в принципі, таке вже є, і воно, в принципі, і було з самого початку. Тобто, як нам його подають, це вже інше питання. Та в контексті
уставних міжнародних заходів, та все-таки 2021 рік ознаменувався проведенням Кримської платформи як важливого саміту, та де нарешті нам вдалося консолідувати своїх союзників, посадити їх за спільний стіл, виробити певні промови, скажімо так, і нарешті цей захід підтримали міжнародні лідери та лідери глав держав або делеговані ними представники. Але все-таки от відбулася подія, ми про неї активно заявили, максимально її поширили в інформаційному просторі, і сьогодні, скажімо так, не зовсім нам видно про діяльність та Кримської платформи. На вашу думку, як має далі розгортатися цей процес? Наскільки буде ефективна взагалі така ініціатива, як Кримська платформа, і що ми можемо очікувати серед таких, скажімо так, наступних заходів в межах цього формату, та чому вони для нас є важливими саме на міжнародному рівні? Так, дійсно, Кримська платформа – це був дуже важливий дипломатичний захід, це був найбільший саміт взагалі в історії Незалежної України, який відбувався в Києві 23 серпня минулого року. Зібралося близько, здається, 9 президентів, багато голів урядів, парламентів і так далі. На жаль, не всі голови держав захотіли приїхати через небажання псувати відносини свою Росію. Росію також було запрошено, і Росія відмовилася від участі, але водночас вона дуже критикувала взагалі цю платформу, а Сергій Лавров, голова російської дипломатії, він назвав Кримську платформу шабашем. Обіцяв накласти санкції, зокрема, було накладено санкції на нашого міністра закордонних справ і секретаря РНБО. Дійсно, наразі ми мало чуємо про Кримську платформу, тому що було заявлено, що це буде якийсь такий взагалі переламний момент в кампанії за повернення Криму і так далі. Зараз ми, на жаль, не чуємо навіть жодних новин, сайт зупинився і так далі. Однак Кримська платформа відновила свою роботу з січня, тобто з нового року вона починає працювати. Наскільки я знаю, вже ведуться підготовчі роботи до проведення також саміту в серпні 2022 року, однак на трошки меншому рівні, на парламентському рівні. Зараз відновлюється знову інформаційна кампанія, ведеться робота на двох фронтах, на внутрішньому, зокрема, через представника президента України у Республіці Крим і також через МЗС на зовнішньому прояві. Робота ведеться, робота продовжується і, на мою думку, взагалі Кримська платформа – це є потрібний інструмент. Ми бачимо, що зараз, попри те, що у нас окуповані дві частини території. Згадуємо тільки про Донбас. Однак це неправильно, тому що Крим так само окупована територія, про неї необхідно згадувати. І Кримська платформа дозволяє нам на такому інституційному рівні згадувати про це, залучати наших партнерів, наших колег і говорити всьому світу, що Крим – це Україна. Думаю, що найбільш позитивною все-таки динаміку інформації для нас те, що Кримська платформа продовжує працювати, та і вони вже готують ряд заходів, які будуть актуальними в 2022 році, і не зніматимуть Крим з такого питання порядку денного і на міжнародній арені. Пане Юрію, ми, в принципі, десь розуміємо, що відбувається на міжнародній арені і які складнощі відбуваються, та щоб інколи треба буде переконувати своїх міжнародних колег, та щоб вони знову підтримували цю політику, щоб вони знову поверталися до питання Криму. Хоча ми розуміємо, що в багатьох держав є свої певні економічні проблеми і ті виклики, якими вони стикаються щоденно. Що ж до такого певного внутрішнього питання, та на вашу думку, чи є сьогодні ефективними заходами, які проводить безпосередньо і наша влада всередині держави, щоб, скажімо так, це питання лишалося актуальним, та щоб ми не забували про те, що Крим – це є наша територія, і ми маємо її все-таки повернути? Ви знаєте, це питання, напевне, добре, що мені зараз адресовано, тому що я не є представником влади, але я працював в органах державної влади і в Міністерстві закордонних справ, і в обласній державній адміністрації. І я розумію, як можна дивитися на ситуацію і зі сторони чиновника, і зі сторони правозахисника, я довго був правозахисником, і зі сторони звичайної людини. І я знаю зі сторони влади, що для того, щоб запустити інституцію, а не зробити якусь ситуативну дію чи акцію, потрібно, перше, законодавче підґрунтя. Щоб сформувати законодавче підґрунтя, це треба погодити з багатьма органами державної влади, пройти певні процедури, і це необхідно, це ознака демократичності суспільства. І я вважаю, що зараз Україна має вікно можливостей сформувати інституцію, яка
буде активно піднімати питання Криму і всередині країни, і назовні. І кроки робляться, на мою думку, більш ніж достатні, і цьому, звісно, сприяє зовнішньополітичний тиск. Але другий момент – це наскільки є бажання українців взагалі долучатися до таких ініціатив. Я зараз звичайний громадян, і моя дуже хороша подруга, правозахисниця Марія Томак, яка займалася чи не найбільше моїм звільненням з Російської Федерації, яка фактично була моїм ангелом-хоронителем, коли я був в тюрмі, зараз була призначена, пройшла конкурс на керівника Офісу Кримської платформи. Вона є дуже відомою в середовищі українських правозахисників і дуже багато робила для звільнення українських політв'язнів з Російської Федерації і окупованих територій, і їх захисту прав протягом останніх з 2014 року. Це є виходець із Майдану. Але вона призначена відповідно до процедури, яка була тривала, в січні цього року. І як тільки відбулось призначення, одразу вона мені перетелефонувала і сказала, а давай зробимо Дні Криму у Львові і будемо продовжувати це робити далі в інших містах, для того, щоб на порядку денному люди розуміли, що питання Криму – це не лише те, що від нас забрали і те, що ми вже втратили, а, на мою думку, питання Криму – це є процес захоплення України, який є триваючий. І якщо ми чуємо, що зараз в Криму вже останній тиждень затримали журналіста Радіо Свободи, що проводять обшуки в домах громадських активістів проукраїнського спрямування, що зараз більше ніж 200 дітей залишені без батьків, які є заарештовані з політичних мотивів в Криму, це не те, що відбувається десь там, на офіційній Україні, яка вже не є Україною. Це те, що може скоро відбутись тут. І я нагадаю, що сьогодні посол США в ООН надав інформацію щодо того, що в них є достовірні дані, що Путін готує жорстоке переслідування громадянського суспільства України у випадку нападу на Україну. Я би хотів процитувати, щоб люди зрозуміли, що це стосується нас з вами, і війна починається ще в головах людей, що вона вже триває і що вона не лише в Криму. Цитата. Зокрема, у нас є достовірна інформація, яка вказує на те, що російські сили складають списки ідентифікованих українців, які мають бути вбиті або відправлені до таборів після військової окупації. Тобто це посол США в ООН надає інформацію в ООН з доказами. Крокер також заявила, що Сполучені Штати мають інформацію про те, що російські військові швидше за все будуть використовувати смертоносні методи для розгону протестів або придушення мирних актів спротиву з боку цивільного населення. Я нагадаю, що за останній місяць суттєво зростає рівень готовності українців до опору загалом, тобто 25% українців готові з 57% українців, які готові до опору загалом активного, 25% з них готові до публічних протестів, 25% українців, не 25% з них, а 37% готові до збройного опору. Тобто ми зараз є безпрецедентно за всю історію існування України безпрецедентно змобілізованими і готовими, і наш рівень мобілізованості зростає. І я вважаю, що це є для нас єдиною можливістю вижити, це саме громадянська активність суспільства. Не лише дії української влади, що хтось там за нас десь там домовиться, не лише дії наших закордонних партнерів, тому що, я нагадую, нікому не цікаво займатися проблемами України. В міжнародній політиці кожен займається своїми інтересами. Кожен уряд і кожен міністр закордонних справ і кожен президент займається інтересами своєї держави в першу чергу. І якщо партнерські інтереси наші співпадають, а ми є фактично фронтиром
країн НАТО, Європейського Союзу, і в даному випадку нарешті світ побачив, що наші партнерські інтереси повністю співпадають і що Україну треба підтримати. Але для цього потрібно було багато років активних і дипломатичних зусиль, для цього потрібно було жертви Героїв Небесної Сотні на Майдані, для того потрібні були тисячі жертв українців, які продемонстрували, що вони готові віддати своє життя на війні на Донбасі. Так от, коли телефонують до мене і кажуть, допоможи організувати Дні Криму у Львові, і паралельно я бачу інформацію, що за такими активними людьми, як ми з вами, і як багато глядачів, як нас слухають, їхні списки складають, їх будуть катувати. А я є людина, яка була в російській тюрмі один рік, і мені доводилось і вени розрізати, і живіт собі розпороти, і голову розбивати для того, щоб зупинити катування і перемогти ту систему. І попри те, що система в моїх умовах була набагато сильніша, мені це вдалося зробити, тому що в мене була сформована стратегія перемоги і вірив в мою перемогу і правоту ще в голові. І це я хочу порадити нашим українцям. Коли ми зараз, хочу анонсувати, з 22 лютого, тобто від завтра, до 24 лютого організовуємо вперше в Україні Дні Криму, це буде Дні Криму у Львові. Будь ласка, долучайтеся до заходів. Вони почнуться із підняття прапора біля обласної адміністрації і продовжаться в Українському католицькому університеті, а також в культурному центрі Довженка. Тобто це будуть і культурні заходи, і заходи щодо обговорення безпекової ситуації, деокупації і реінтеграції Криму. Та повертаючись, напевно, до ваших питань, це насправді дуже важлива тема, що дійсно відчувається ця консолідація нашого населення. Та якщо ми бачимо засоби масової інформації, це, напевно, в 2014 році ми не могли на таке сподіватися, що і в Харкові, і в Маріуполі, і на півдні, і, звісно ж, на заході нашої країни будь-яке населення там буде відповідати, що вони готові захищати Україну. Чи то буде їхнє продовження їхньої, скажімо так, непосильної праці, яку вони виконують сьогодні, чи то буде акції протесту, якась партизанська діяльність чи той захист зброї. Це важливо, насправді, скажімо так, від молодого до сивочолого, і цей процес, насправді, дуже нас консолідує. В питаннях, звісно, Криму, це, насправді, дуже важливий, на мій погляд, захід, саме от Дні Криму і Львові, сподіватимемося, що воно буде збільшувати свої масштаби та максимально масштабуватися, тому що цей процес, знаєте, якоїсь внутрішньої нашої інтеграції, та, що проблема Криму не лишається проблемою Криму або проблемою влади чи столиці, що вона виходить, скажімо так, на рівень інших громад. Це була помилка думати українцям, що проблема Криму з 2014 року – це не наша проблема. І тепер ті, хто так думали, це зрозуміли. Тому що вони вже, я думаю, кожен українець, в незалежності від своїх політичних поглядів, думають, що з ними буде завтра. Тобто, в першу чергу, треба думати в глобальному контексті, де ми є, хто ми є. І нам допоможуть лише, коли ми самі захочемо боротися, самі захочемо ставати спроможними. Та, от на вашу думку, такі заходи, як до Дні Криму, та, чи то у Львові, чи в іншому місці. Яка основна мета цих заходів? Та, якої основної місії і цілі намагаються досягти, та, скажімо так, і для населення в цілому, та, і безпосередньо для Криму, його жителів, які сьогодні знаходяться, на жаль, в окупації? Перша мета – це інформування суспільства. Друга мета – це комунікація з тими людьми, які зараз є у Львові. Тобто інформування суспільства саме, що існує стратегія, ведеться діяльність не лише на зовнішній арені, ми консолідуємо наших партнерів, але на внутрішній арені не Кримська платформа чи Офіс Кримської платформи має зробити чари для українців, а українці мають самі подумати, яка є моя роль в поверненні Криму. І ця роль, вона є навіть записана в стратегії деокупації і реінтеграції Криму, яка була згадана. Це сприяння створенню середовищ громадянського суспільства, синергії між цими середовищами, сприяння створенню правозахисних середовищ, взагалі поставлення на порядок денний питання того, що відбувається в Криму, це не те, десь там, де відбувається, а це те, що може нас чекати.
І нас захищати будуть тільки, якщо ми будемо спроможні і консолідовані, і будемо будувати мережі між собою. Поясню, що я маю на увазі. З 2014 року в Україні почали формувати, почало після Революції Гідності зростати дуже багато здорових середовищ. Але, як правило, вони формувалися в своїх закритих бульбашках. Тобто люди казали, ми не можемо змінити ситуацію в країні, але ми можемо змінити ситуацію довкола себе. Тепер таких бульбашок здорових по всій державі з'явилося дуже багато. І я вважаю, що стратегічно для України, і в тому числі для Офісу Кримської платформи, це об'єднувати довкола наших спільних національних безпекових питань здорові середовища України. Окрім того, вони будуть вести активну співпрацю з посольствами і консульствами які, закордонних держав, які наших партнерів, які перебувають в Україні. Окрім того, вони будуть розробляти асиметричний план дій щодо того, що ми можемо робити з обмеженими ресурсами. Тому що ви маєте розуміти, що Офіс Кримської платформи – це декілька людей, які дуже активно заряджені енергією, які є професіонали, але які з дуже обмеженим бюджетом, які можуть користуватися саме більше грантовою підтримкою, ніж державною підтримкою. І їхній спосіб дії – це саме в тому, щоб об'єднати середовища, які самі будуть формувати вже наступні кроки. А очевидно, що в них є складена і стратегія, і покроковий план дій щодо… я запрошую глядачів, щоб розібратися в цьому питанні. На всі питання, що стосуються Криму поза Україною і в Україні, відповіді і в стратегії, і в плані дій достатньо в повній мірі дані. Та і сьогодні насправді важливо, що в процесі нашої програми ми так, знаєте, з вами намагалися і аналітично, і десь так на практичних кейсах дослідити саме те, що є сьогодні і громадяни України, які проживають в Криму, які готові, скажімо так, максимально консолідуватися і сприяти на тій частині, та для відновлення територіальної цілісності і повернення Криму, та в нас сьогодні, як ніколи, є певна міжнародна консолідація і підтримка в цьому питанні, і кримське питання не пішло з питань там ні з провідних міжнародних засобів масової інформації, ні головне урядів держав. І от як ви, пане Юрію, зазначаєте про те, що ми сьогодні бачимо, про якусь внутрішню інтеграцію, об'єднання навколо Криму. Мені здається, що це максимально сприятливі умови, які нам треба сьогодні примножувати і все-таки показувати, що от внутрішній і зовнішній наш супротив триває, та і що передусім покликаний підтвердити тезу, що Крим був, є і обов'язково буде українським, та і це передусім важливо сьогодні для наших глядачів. І я нагадую, що сьогодні експертами в нашій програмі був Олег Мельниченко, експерт з питань міжнародних відносин пан Юрій Яценко, громадський активіст, колишній політв'язень Кремля, а також в нашій програмі сьогодні експерткою була пані Анна Іванцик. Вона в нас волонтерка, громадська діячка і переселенка з Криму. І будемо консолідуватися і далі все-таки ставити важливо і в порядок денний нашої держави, і міжнародного співтовариства, що Крим має бути українським, має бути повернутий.